Вітаю, зробила замовлення на сайті Шиншилка.ua. Замовила вакцини. Одна із них з назвою Nabivac Papi. Вакцини приходять ось в такому пластиковому контейнері для збереження температури. Всередину положить пляшечки з холодокеном. Залежно від об'єму контейнера буде кількість пляшечок. Вакцини проходять або в коробочках, або в пакетиках. Кожен від вакцин відокремлений один від одного. Роздивимося на вакцини. Пляшечка з вакциною. Термін придатності. Коротко нагадують, за яких умов потрібно зберігати. Назва, серія, дата виготовлення. Вакцини приходять разом з розчинниками-діолентами. Його можна зберігати і без холодильника. Вказано від 2 до 25 градусів.